Так, так, я всі пари починаю з так. Отже, ми з вами розглянули формати сертифікатів, ми з вами розглянули протокол визначення статусу сертифіката, два різних механізми цього всього. От, і якщо ми поглянемо на життєвий цикл ключа, пам'ятаєте, діаграмки, стрілки, все таке ось. Там було дуже багато цих стрілок. От, але виявляється, що, власне, окрім протоколу визначення статусу, якихось загальноприйнятих стандартів ну, по усіх інших регламентних процедурах, їх нема. От. Є більш-менш добре пророблені, є популярні. І от сьогодні трішечки почнемо з популярних, потім перейдемо до добре пророблених. Є стандарт QCS номер 10, розробка RSLA. Він визначає запит на сертифікацію. Це дуже проста структура, яка стала дуже популярною. Ну, власне, зараз запити на сертифікацію за P10 підтримуються навіть тими протоколами, які мають суттєво більш гнучкі та потужні механізми вирішення цієї задачі. Значить, дивіться, що ми маємо? Значить, запит є підписаною структурою. Це стандартна DocuSign структура. Тобто там є тіло, яке ми, власне, підписуємо, алгоритм підпису і підпис. Тілом є тип даних Certificate Request Info. Який складається з наступних полів. Перше поле. Ми повинні вже знати. Версія. Значить, ціле число. Наразі це версія 1, і нема жодних якихось застрог, що ця версія зміниться якось у майбутньому. От. Далі. Ім'я володаря ключа, який буде сертифікуватись, значить, кодується як поле subject у сертифікації. Власне, оце поле повинно перейти у сертифікат у незміненому вигляді. Тобто це користувач каже, як його звуть. Так, у вигляді RDN ім'я. Далі. Інформація про ключ. Ну, власне, вона так само, як в сертифікаті, але я, здається, там не буде специфічної структури даних, тому просто нагадаю, що там зазначається алгоритм ключа з усіма параметрами та, власне, значення ключа. От так. От алгоритм identifier з усіма параметрами. І останнє поле – це так звані атрибути. Власне, і все. От. Значить, стандарт сам по 10 описує два можливі атрибути. Значить, перше, це розширення сертифікату, яке бажає користувач.
користувач може сказати, який він там key usage вбачає, extended key usage, які політики сертифікації він бажає, все таке. Значить, тут центр сертифікації може це все проігнорувати, взагалі кажучи, видати запит з тим розширенням, яке йому хочеться. Більш того, є розширення, які користувачі не можуть задавати. Тобто воно визначається власним центром сертифікації. По-друге, стандарт передбачає спеціальний механізм відновлення. Механізм парольного захисту процедури блокування чи відкликання сертифіката. Ось. Значить, це атрибут. Який має назву Challenge Password. І суть у тому, що якщо користувач хоче заблокувати сертифікат, то він дзвонить до центру сертифікації, його питають, яке дівчин є ваше ім'я. І він повинен сказати те, що він тут у атрибуті зазначив. Так? Ну, а ось якісь інші механізми, сторонні до функціонування інфраструктури. От. Оце такий парольний захист. Без цього знання не буде відбуватися процедура блокування. Власне, і все. Увесь запит. Значить, фактично, користувач надсилає центру сертифікації свій ключ відкритий. Так? Ну, зауважте, це саме відкритий ключ. Не секретний, секретно не можна. Він надсилає своє ім'я, ну і якусь додаткову інформацію, яка включається в атрибути. Так? Ну, атрибут із розширення. В якості підтвердження, що ось цей користувач володіє цим ключем, запит підписується секретним ключем, який відповідає цьому відкритому. Тобто запити за P10, вони є саме підписаними. Це зафіксуйте, будь ласка. От. Тобто, ну це, власне, цей підпис під запитом є підтвердженням того, що користувач володіє даною ключовою парою. Що це не просто якесь від балди послідовність бітків. Якщо P10 використовується, наприклад, у процедурі штатної заміни ключа, в користувача вже був ключ, і він переходить на новий, так? То все одно запит є саме підписаним, а авторизація відбувається там ще одним додатковим підписом, і це виходить за межі даного стандарту. Ме? Все. Все, що ви повинні знати про P10. Ну, це дуже простий стандарт. От. А, ні, ще одна річ треба сказати. Ну, бачите, коли видавати сертифікат, визначає центр сертифікації. Бо тут нема часу. Так, нема термінів дії. Не можна точно спроєктувати... ну, власне, ви тут нічого не можете спроєктувати в майбутньому сертифікаті. Навіть ці розширення центр сертифікації може ігнорувати. Далі у нас буде протокол, який дозволяє тут все власне створювати. Ну і серед недоліків відсутність часу, коли ви бажаєте одержати цей сертифікат, вона, мабуть, найбільший недолік. Все інше тут можна якось пережити. От тепер все.